Весняний ярмарок вакансій «День кар'єри» зустрічав показовими виступами військовослужбовців Державної прикордонної служби, які, використовуючи технічні засоби, показали, як затримують контрабандистів. В такий спосіб наочно демонстрували переваги вступу на контрактну службу прикордонні війська. Вони одні з 33 роботодавців, які долучилися до ярмарку вакансій. Запросив центр зайнятості представити нашу структуру, показати, що у нас є. Ми, в свою чергу, презентуємо Державну прикордонну службу, пропонуємо всім бажаючим військову службу за контрактом в лавах Державної прикордонної служби. Користуючись нагодою, показали показовий виступ нашої мобільної прикордонної застави. Це підприємство, де працює понад 50% працівників з обмеженими можливостями. Але не дивлячись на це, ми маємо цікаві закордонні замовлення. І дуже вдало організований виробничий процес на роботу самих дефіцитних професій. Це у нас професія швачка, тому що ми шиємо. У нас працюють не тільки люди з обмеженими можливостями, але і люди, які вміють шити, які вміють крутити гайки механіки, які знають добре електричне господарство. Є потреба. Зараз люди підходять, багато цікавляться, звичайно, і звільняються, тому що такий період. Ярмарок вакансій вже став традиційним заходом і має на меті особисто познайомити людину, яка в пошуках роботи з потенційним роботодавцем. Основна мета – це, в першу, популяризувати професії в Україні, щоб люди залишалися і працювали, розбудовували нашу державу. Це саме основна мета, тобто профорієнтаційна. Сьогодні в Закарпатській області офіційно зареєстровано близько 5,5 тисяч безробітних. Як наголошує очільник обласного центру зайнятості, хоч цифра і велика, однак, якщо порівнювати її з минулими роками, спостерігається її значне зменшення. На сьогодні таких людей в Закарпатті це є 5497. Це станом на цей час, коли ми з вами говоримо. Кажімо, роки два тому ця цифра була за 10 тисяч. А кількість тих вакансій, які сьогодні конче потрібно заповнити, в порівнянні з минулим тим роком виросла майже в два рази. І хоч факт безробіття існує, воно не повністю пов'язане із відсутністю вільних робочих місць. Тут головну роль відіграє попит та пропозиція, зазначає очільник організації роботодавців Закарпаття. Багато фахівців шукають кращої долі за межами України. Саме тому сьогодні необхідно створити всі умови для розвитку економіки, якою є безперечно робочі місця згідно із зарплатою, тим самим зупинивши відтік так званого заробітчанства. Новітні технології, хай-тек, приватний бізнес став розвиватися, там приватні школи, приватна медицина. Це теж потребує кадрів. А наші кадри закінчують університет, йдуть за кордон. Тепер більше того, вже починають рекрутингові компанії працювати в ПТУ. Вже з наших ПТУ відразу забирати туди. І ще гірше, то що вони пропонують уже нашим учням в школі йти вчитися в їх ПТУ. Тим не менше, присутнім роботодавцям є що запропонувати людям. Сьогодні тільки за офіційними даними центру зайнятості близько 1,5 тисячі вакантних місць чекають своїх працівників.